На які події врожайне 29 жовтня розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час» коротко в анонсі. Дочекались будівництво комплексу «Гори-дороги», «Закарпатські автошляхи», «Побачити світ», «Дороге лікування», «Тихе полювання», «Погриби», «Володарі м'яча», «Перемога футболістів». Президент України Петро Порошенко підписав закон щодо продовження мораторію на продаж сільськогосподарських земель до 1 січня 2018 року. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Нагадаємо, відповідний закон Верховна Рада ухвалила 6 жовтня. За нього проголосували 297 народних депутатів. Бюджетна комісія обласної ради погодила розподіл стабілізаційної дотації з держбюджету у сумі 74 мільйони гривень. Кошти виділили на охорону здоров'я, на департамент фінансів облдержадміністрації, зокрема в усі райони Закарпатської області. Більше інформації шукайте на сайті обласної ради. У 2015 році українці отримали найбільше посвідчень на проживання в ЄС, повідомило статистичне відомство ЄС «Євростат». Минулого року українцям видали майже 500 тисяч таких дозволів, або 19% від загальної кількості в ЄС. На другому і третьому місцях громадяни США та Китаю, на п'ятому місці – сирійці, на сьомому та восьмому – білоруси – 82 тисячі людей, і росіяни – 73,5 тисячі. 75% українців отримали дозволи на проживання у зв'язку з роботою. Угорщина має намір виділити 50 мільйонів євро на будівництво дороги Берегово-Мукачево. Про це сказав міністр зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини на спільному брифінгу з міністром закордонних справ України. Він зазначив, що в інтересах Угорщини та України побудувати об'їзну дорогу навколо Берегова і дорогу до Мукачева. Угорська сторона планує побудувати до кінця 2016 року вантажний термінал при пункті пропуску через угорсько-український кордон Берегово. Шурань-Лужанка, Закарпатська область. Угорщина також за спільне з Україною звернення до Європейського Союзу з проханням виділити фінансування для будівництва до 2020 року автобану між двома країнами. Відбулося чергове засідання сесії Виноградівської районної ради. На засіданні, окрім питань, що ухвалили депутати, відзвітували і очільники Виноградівської поліції та прокуратури. Подробиці у сюжеті. Серед питань, котрі обговорили обранці – освітні, зі сфери медицини і земельні. Спочатку депутати підтримали запити своїх колег. Відтак заслухали звіт заступника начальника Виноградівського відділення поліції, який доповів про стан законності, боротьбу зі злочинністю та охорону громадського порядку. 1 серпня цього року в ході також реформування системи запрацювали групи швидкого реагування. Тобто весь район поділений на зони, кожна зона обслуговується певною кількістю працівників поліції. За його словами, рівень злочинності порівняно із минулим роком знизився у кілька разів. Однак громадськість і деяких депутатів обурили слова пана Рацина. Вони стверджують, поліцейські не працюють, рівень розкриття злочинності найнижчий з-поміж інших районів, навіть заяви людей не реєструють. Основний критерій оцінки поліції зараз – це є довіра громадян до поліції. Це все статистика. Статистику хто робить? Роблять поліція. Але хто перевірив, чи відповідає та статистика тим, значить, чесно, що вони казали? Звітував і виконувач обов'язків керівника Берегівської місцевої прокуратури Володимир Жилкін. Його виступ також викликав хвилю обурення серед громадськості із тієї ж причини. Питали близько 200 чоловік біля приміщення суда. І ви знаєте, результат цього опитування показав наступне, що майже переважна більшість людей не довіряє саме найбільше прокуратурі і поліції. Найбільше на сесійному засіданні обговорили освітні питання. Депутати підтримали порядок призначення директорів шкіл із подальшим доопрацюванням від депутата Юрія Ліхтея. Депутатами, які допомагали мені в розробці цього проекту, старалися максимально підготувати проект для того, щоб усунути корупційну складову щодо призначення керівників навчальних закладів, максимально захистити тих керівників, які будуть за рішенням конкурсної комісії
призначені на посади керівників. Окрім того, депутати підтримали зміни до районного бюджету. Окрім ремонту доріг, ліквідації наслідків градобою, будівництва соціальних об'єктів, передбачені кошти і на зарплату медикам, освітянам, працівникам сільських рад. На окупованих територіях Луганщини та Донеччини перебувають 35 тисяч бойовиків і 6-тисячний контингент кадрових військових Росії. Про це заявив представник головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Ужгородський прес-клуб запитав перехожих в Ужгороді, куди б вони подалися, якби під загрозою опинився не тільки схід України, а й обласний центр. І от що кажуть люди з цього приводу. Скоріше за все, в Тбілісі. Чому в Тбілісі? Ну, подобається кухня, подобається вино грузинське. Чому ні? Якщо загроза сходу, то їхати на захід. Ну, не знаю. За кордон. За кордон, ну тоді це вже, мабуть, типу Норвегія, Данія, там шукати. Нікуди. Ну, я не во Львов. На природу, в гори. Скоріше всього, в Штати. Але чому? Я би не переїхав, скоріше всього. Я думаю. Харків. Тому що я саме з Харкова. В Італію. Чому? Тому що там гарна природа, комфортні умови і подобається країна взагалі. До батьків в Миколаїв, Одеську область. Канаду. Завжди подобалася ця країна. І там найбільша діаспора українців, напевно, через це. Десь в Європу. Куди саме? Ну, там десь спокійно, звісно. Ну, напевно, в якесь найближче до нас місто за кордоном. Подалі за кордон. 28 жовтня в Ужгороді офіційно стартувало будівництво спортивно-реабілітаційного центру для інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату та учасників АТО. До комплексу відуть хостел з усіма зручностями для людей з особливими потребами, спортзал, масажні та інші кабінети, які дадуть можливість проводити фізичну та психологічну реабілітацію. Більше про будівництво центру у сюжеті. На місці, де колись була котельня, буде реабілітаційний центр для осіб із фізичними вадами. Будівельні роботи вже йдуть наповну. А тому вже вдалося здійснити демонтажі та спорудити дах майбутнього спорткомплексу. У планах ще цього року – монтаж бокових панелей та вставка вікон. Плануємо на цьому році ще зробити бокові панелі, зробити на бокові. Зробити окна, щоб ми зможемо мати кошти. Зі слів Андрія Чегеля, майбутній спорткомплекс має стати найкращим проектом, який розрахований для осіб із фізичними вадами. У спортсменів буде змога розвивати біля 10 видів спорту. Серед них і баскетбол, і волейбол, і фехтування, та можливість отримати психологічну допомогу. Тут щодня одночасно зможуть займатися до сотні спортсменів. Централізовано можемо мати і розвивати біля 10 видів спорту. Тут одночасно може займатися до 100 спортсменів кожен день. Я думаю, що коли навчально-тренувальний процес буде безперервний і буде в таких умовах, то, я думаю, і результати наших спортсменів будуть набагато кращі. У стінах спорткомплексу зможуть займатися й учасники бойових дій АТО, які, на жаль, зі сходу повернулися із фізичними вадами. І яких тільки в Ужгороді та районі, а також місті ЧОП, понад 60. На сьогоднішній день, що стосується Заужа, Ужгородський район міста ЧОП, 62 військовослужбовці вже демобілізовані, які мають відповідні групи інвалідності. Тобто сьогоднішнім заходом ми покажемо, що ми працюємо на благо людей. Але до продовження будівельних робіт організатори освячують наріжні камені будівлі та закладають капсулу часу для наступного покоління. Перша лопата, вугол. Кошторис на будівництво спорткомплексу цього року складає 3,5 мільйона гривень, з яких 2 мільйона дав міський бюджет, мільйон виділила держава та 500 тисяч надала область.
Прокуратура спільно із СБУ попереджає протиправне виділення земель лісового фонду у Тячівському районі. Як повідомив керівник Тячівської місцевої прокуратури Степан Жовнір, посадові особи органу місцевого самоврядування та управління Держгеокадастру у Тячівському районі, діючи умисно в інтересах 4 мешканців району, внесли завідомо неправдиві відомості у витяги з рішення сесії селищної ради, якими передано у приватну власність на території однієї з селищних рад району земельні ділянки для ведення особистого сільського господарства. Окрім того, встановлено, що в порушення вимог Лісового та Земельного кодексів України вказані посадові особи внесли завідомо неправдиві відомості до технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж вказаних земельних ділянок. За вказаним фактом Тячівською місцевою прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінальних правопорушень. 28 жовтня на трасі Київ-Чоп відбулася ДТП за участі легкового автомобіля та фури. Водій БМВ, рухаючись по ділянці дорозі, на якій проводяться ремонтні роботи, їхав з перевищеною швидкістю та у небезпечний момент не зміг вчасно загальмувати, внаслідок чого зіткнувся з вантажним автомобілем. На щастя, в аварії ніхто не постраждав. Через вкрай жахливий стан доріг у селі Чорний Потік вчасного приїзду екстрених служб чекати немає сенсу. Не їздить там і громадський транспорт. Кілька разів ями засипали щебенем, однак це проблему не вирішило. Проїхатися суцільним бездоріжжям довелося і нашій знімальній групі. Пан Іван народився і виріс у Чорному Потоці. Розповідає, ідеальний шлях без вибоїн тут свого часу був. Проте, коли саме у селі капітально ремонтували дорогу, місцевим пригадати важко. Дороги вже не ремонтуються, я не знаю скільки, чи більше 10 років. Водії не втомлюються скаржитися на стан дорожнього покриття, бо автівки розбиваються та й нервові клітини не відновлюються. Машини на цьому автошляху ламаються систематично. Машина на дорозі одарувала колесо в ямі. Буває. А от рейсові автобуси тут взагалі відмовляються їздити через відсутність нормального дорожнього покриття. Сільський голова розповідає, куди тільки не звертався із цією проблемою. Борюся вже цілий рік, щоб хоча б перевозити то населення. Людині нема на чим виїхати. От як людині жити, тому пенсіонеру, тому чи іншому. Самі гірські села – то Локіть, Смологовиця, і по напрямку сюди до районного центру. Швидку допомогу пожежників чи правоохоронців у цьому випадку теж важко віднести до списку екстрених служб, адже доки машина до села доїде, може бути запізно, і комусь цей додатковий час може коштувати життя. Швидка теж не може своєчасно під'їхати, бо якщо б то проїхати можна до районного центру, ті 10-12 кілометрів за 5-7 хвилин чи на 10, тоді треба їхати минут 40. Незважаючи на численні листи та звернення керівництва до чиновників різних рівнів, місцеві автошляхи залишаються поза увагою автомобільних служб. Щиро з проблемою звертався в ла адміністрації, бо робив прийом у нас тут. Районна рада, звертався я з листом до губернатора області, п'ять направили ми ще всі інстанції у службу автомобільних доріг. Обласну раду по всім цим, щоб якось знайти спільне рішення. Мені з одного дають відповідь, ідіть, глядайте кошти. Місцеві жителі згодні хоча б на ямковий ремонт дороги, адже автошлях не витримує жодної критики. Полатали ями на Великоберезнянщині. Силами облавтодору провели ямкові ремонти найбільш проблемних ділянок доріг з огляду на те, що це туристичний регіон. Сподіваються, покращення стану асфальтно-бетонного покриття збільшить потік туристів. Знімальна група подолала шлях аж до села Люта і вже готові поділитися враженнями. Ділянкою дороги від села Кострино аж до Люти вже більш-менш можна їхати. А от далі – не ями, а вибоїни. Там робота зупинилася. Яма на ямі. Часто ремонтують машини. Так що і пішком не можна проїхати. Не то, що на машині. Вчора ще йшла робота. Так, а тепер призупинили, не знаю. Може, в зв'язку з погодою? Чи дощ вроді би й не йде. Казали, що вже на Перечинщину забрали транспорт. Так що так. Будемо далі без дороги.
Жителі села Люта лютують, що ремонтники так до них і не дійшли. Навіть техніку забрали. Залишили лише цей каток у селі Вишка. Зараз родили, а дощ падає, пішли. Пішли. Якщо люди взяти, вони не роблять. Місцеві, які проживають у населених пунктах, які знаходяться нижче Лютої, задоволені, що хоч полатали ями. Маленько ліпше, де б не ліпше. Ходять на Вишку, на туди-сюди, там маленько поплатали. Великобрезнянщина – туристичний район, тож стан доріг, який раніше відлякував туристів, мав би підвищити кількість відпочивальників. Хоч високий сезон ще не почався, та одного таки туриста зустріли. Я катаюсь на лонгборді, ну і для мене це не полатали дороги. Ну проїхати можна, так. Я тут раніше не був і не знаю, які вони були до того просто. На ямковий ремонт ділянки дороги від села Кострино до Лютої Закарпатоблавтодор виділив 470 тисяч гривень. Поки що ямковий ремонт, потім будемо дивитися, що далі нам виділи. То не місцева дорога, то дороги обласні. І служба автомобільних, не на балансі служби автомобільних доріг. Своїми селами ми зробили ремонт дороги Ямкові, теж ремонт, Дубриничі, Чорноголова дорога там. Таким методом пішли, як у Великій Добрині. Поремонтували підприємці самі за свій кошт. Всі долучилися, організувалися і зробили ямковий ремонт. До початку зими дорожники обіцяли відремонтувати ще один проблемний напрям дороги району – Великий Березний, Ростоцька, Пастіль. Внаслідок аварії молода мама втратила зір. Лікарі кажуть, допомогти жінці можна. Для цього потрібна операція. Однак коштує таке закордонне лікування дуже дорого. Історію молодої мами розповість Вікторія Василинець. Жителька Хуста потрапила в аварію. В результаті травми голови поступово почала втрачати зір. У цілковитій темряві пані Любов живе вже шостий рік. Наразі праве око жінки взагалі втратило життєві функції. Ліве ще можна врятувати, якщо оперуватимуть за кордоном. Від 3 до 6 тисяч євро вартість операції, а це непідйомна сума для одинокої матері. За останні півроку завдяки небайдужим людям вдалося зібрати певну суму коштів і поїхати на перше обстеження у Німеччину. Повернулася з німецької клініки і, провівши обстеження, точного діагнозу встановити не можна було, оскільки дуже складна ситуація з очима, там дуже багато силіконового масла і жоден з апаратів і ультразвук не зміг детально обстежити внутрі ока. І тому потрібне додаткове обстеження з хірургічним втручанням. Наразі жінці необхідна додаткова міні-операція, в ході якої візьмуть мазок на пробу внутрішніх тканин ока. Перед тим потрібно зробити і МРТ-обстеження обох очей. Таке заключення підтверджує офіційний лист німецької клініки. Після операції у клініці потрібно буде провести ще від 8 до 10 днів. Я змушена була повертатися додому, оскільки у мене віза була відкрита лише на 5 днів і необхідної суми для цієї міні-операції у мене також не було. Повторне обстеження з хірургічним втручанням буде коштувати 1600 євро. Дорогу проплачувати вже не треба буде, тому що перевізник запропонував безкоштовно мене і мого супроводжуючого відвести в обидві сторони. Тож, аби поїхати на повторне обстеження і операцію, яка дозволить німецьким лікарям встановити точний діагноз і спрогнозувати подальше лікування пацієнтки, необхідно зібрати кошти. І потрібно буде візу знову робити. А це така одноразова віза? Так, це, що я тепер їхала, мені давали запит з клінік, і я робила безкоштовну медичну візу, одноразово на 5 днів мені зробили. Ні, тепер потрібно буде робити якусь іншу візу, щоб на довший термін. З чоловіком хустянка розлучена, самотужки виховує малолітню доньку та доглядає за незрячою бабусею. У родині поганий зір – це спадкове, а от травмування під час ДТП додали ускладнень. Я б хотіла звернутися до всіх небайдужих людей, які мають можливість і бажання мені допомогти, щоб я хоч частково мені змогли відновити зір, тому що я дуже хочу бачити свою донечку. Я вже 6 років її не бачу, і у мене це головна мрія. Моя донечка – це найбільша радість, я хочу бачити, як вона зростає, хочу допомагати, приймати участь у її вихованні, робити з неї домашні завдання, гратися і все таке. Для тих, хто хоче і може допомогти матері знову побачити доньку, реквізити на екрані. На грибний сезон любителів тихого полювання вистачає, а от грибів цього року немає. По гриби ходили і журналісти М-студіо. Останнім часом в інтернеті з'являються повідомлення про чималі грибні знахідки. Користувачі хваляться, що за якихось 30
хвилин, годину можна назбирати цілу величезну кошарку грибів. Отже, ми це вирішили і перевірити. Вирушаємо по гриби. По дорозі бачимо грибарів із кошиками білих та червоних, за один із яких доведеться викласти до 150 гривень. Білі, червоні, які хочете, опенькі, глива, лимнія. У нас на кілограми не пив так, 120, 130, 150, котрі як. Налаштовані рішуче, ми йдемо за своїм кошиком лісових смаколиків. І от майже 2 години їзди з Ужгорода, і ми в пункті призначення. Із Ужгорода до станції Щербінь ми подолали майже 100 кілометрів. І зараз ми подивимося, чи вдасться нам наповнити цю кошарку за короткий період часу. Задля чистоти експерименту фіксуємо час. Зараз маємо 12:05. Але перш ніж відправитися у похід, варто як слід підготуватися. Автомобілем тут не проїхати, йдемо пішки. Тому потрібно ретельно вивчити туристичний маршрут або добре знати місцевість, щоб не заблукати. І не забути тепло одягнутися та взути резинові чобітки. Це гори і температура тут низька, а тим більше восени. Ми зійшли з дороги і наближаємося до місця, де, за словами місцевих жителів, найбільше грибів. Ретельно оглядаємо вибрану місцину, але зась. Де тільки не намагаємося знайти лісові дари. І тут, і там. Нічого нема. За перші 15 хвилин нам не вдалося знайти ні одного гриба. Але в нас ще є час, тому рухаємося далі. І здавалося б, перемога вже так близько, і знаходимо нібито перший білий. Але він виявився отруйним. О, я бачу перший гриб. Здається, це білий. На жаль, бліда поганка. Рухаємося далі. Хвилини стікають, часу все менше, а у нас досі тільки надія. Уже минає 30-та хвилина, а у нас в кошарці досі вітер свище. Окрім гілляча та опалого листя, ми не знайшли нічого. Як нам пояснює пані Марія, грибар із 20-річним досвідом, наші лісові вже відійшли. Незважаючи на часті дощі, температура низька і вдень, і вночі, що стало причиною того, що нам не щастить. Але попри це саме осінні гриби чисті, без шкідників. Ну, взагалі-то гриби ростуть, коли є тепло. Але коли воно холодні, вже получається холодні осінні ночі, вони в крайньому случаї то можуть точно знати, що вони є чисті. Тому що черві, вони бувають тільки в літніх грибах, тому що є тепла ніч, теплий день. Собирати гриби зістівні краще осінь для закладки. Аж тут з-під листяного завалу видніються червоноголові. Здавалося б, нарешті пощастило, але це тільки омана. Маємо ще одну знахідку, однак знову мимо. Замість сістівних ми знайшли цілу сім'ю мухоморів. Отож, маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Трошки далі ще один сьомий у нас заховався. Ой, буквально в метрі від них ще 2. Теж великі. Але, на жаль, не їстівні. До речі, збираючись по гриби, варто бути дуже обережними. Як бачимо, у лісі чимало отруйних грибів. Їх треба розрізняти, щоб після смачної вечері не потрапити до лікарняного ліжка. Відтак, якщо гриб незнайомий, краще його не брати. Відрізнити це треба мати вдома книжку, яку почитати, в якій написані, де гриби їстівні, а де не їстівні. Ну, для так простих, наприклад, мухомор, то простий має знати, що це гриб не с'їдобний. А с'їдобні більш-менш вони теж, якщо з кимось починали ходити, їм повинен був хтось показати, які гриби відносяться до яких. Якщо людина не знає, який то гриб, то його краще не брати. Також жінка наголошує, що наступний грибний сезон варто очікувати у листопаді. І ми вже взяли це до уваги, адже наш похід був не таким успішним, якби ми того хотіли. Юні футболісти Мукачева здобули першість в чемпіонаті району. Нагородження переможців бачили і мої колеги. Юні соколята одержали першість і стали чемпіонами Мукачівського району. Дорослий склад команди зайняв 2-гу позицію у лідерському рейтингу. Тренер команди в цілому роботою команди задоволений. Якщо взяти цілий сезон, звісно, був нелегкий. Тому що були дуже хороші команди. Але ми постаралися, і я думаю, що і взагалі я самий щасливий. Бачите, от мені дати як чемпіон України, да, і діти чемпіони району. Так що я думаю, що цей рік, я думаю, для мене був дуже благополучний. Я дуже радію.
Відзначили, що команда є гордістю міста, побажали успіхів та сили гравцям. Про життя в команді та про те, як змогли протистояти суперникам на змаганнях, розповів гравець команди. Займаюся футболом з дитинства, з 8 років. Тренуюся у прекрасного тренера Імрана Михайловича, який дав мені все, який мені допоміг у розвитку цього спорту. Звісно, на футбольному турнірі було досить важко, були сильні команди, з якими ми боролися, але ми доказали, що ми є дійсно сильним суперником, і ми дійсно перемогли в цьому турнірі. Вручали нагороди начальник управління освіти, молоді та спорту Мукачівської райдержадміністрації, голова Федерації футболу Мукачівського району та заступник голови Федерації футболу Мукачівського району. Особливою нагородою відзначили тренера команди, який брав участь у чемпіонаті України у складі закарпатської збірної категорії 60+. Такими були новини суботи. Дякую, що дивилися. Бажаю вам гарного відпочинку на вихідні. Бережіть себе та тих, кого любите. Бувайте!